Миколаєві в фітнес-клубі «Джимстайл» відбувся відкритий чемпіонат Південного регіону з жиму лежачі. Учасники, переважно з півдня України, приїхали до міста Корабелів виборювати перемогу. За запеклими змаганнями спостерігали наші журналісти. Перший день був присвячений пауерліфтингу, в якому брали участь 90 спортсменів з Миколаївської, Одеської та Херсонських областей. Другий день змагатимуться спортсмени, які виступатимуть в дисципліні жим-лежачі. Загальна кількість учасників – понад 130 осіб. Даний чемпіонат є відбором на майбутній чемпіонат України у вересні 2017 року. Отмечается большой рост, прирост, точнее, участников по сравнению с декабрьским чемпионатом, который проходил. Приблизительно стало у нас в Николаевской области больше на 60 спортсменов, представителей силового трайбоя. Это полностью развитие этого спорта в нашей области, вот, чтобы ребята могли достойно представлять нашу область на всеукраинских соревнованиях и бороться за выход на европейские и на мировые арены. За запеклою боротьбою спостерігало компетентне і вимогливе журі. Серед учасників не лише чоловіки, а й жінки, яким жодним чином не поступаються сильні статі. Я займаюся 9 місяців. От, і мені цей вид спорту подобається. Він для сильних людей, мені так кажеться. Самое тяжелое – це 110 кілограм було у мене вес. 46,5. Ряды девушек у нас тоже заметно пополнились, у них идет намного интереснее борьба, скажу откровенно, чем у мужчин. Как бы казалось бы, что женский, не женский вид спорта поднятия тяжести, но как мы видим по нашим девочкам, которые выглядят прекрасно, все-таки спортом силовым заниматься стоит. На переможців за категоріями чекають цінні подарунки від спонсорів. Також буде розіграно командну першість серед кубків, який визначить кращу підготовку спортсменів. Євгенія Голубова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.